Шановні земляки, на жаль, страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого героя, земляка, мужнього бійця, який боронив українську землю, Савченка Павла Олексійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Павло Савченко служив солдатом, снайпером механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 16 серпня 2024 року помер у лікарні міста Києва. Шануємо хвилиною мовчання неминущу пам'ять про нашого героя Савченка Павла Олексійовича. Шановна Смілянська громада, ми сьогодні зібралися. Знову сумний день, щоб провести в останній земний шлях нашого земляка. Людину, молоду людину, яка стала на захист нашої вітчизни, своїх рідних батьків. Це втрата не тільки для смілої Смілянщини, це втрата для всієї України. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від Черкаської районної військової адміністрації, від себе, своєї сім'ї, перш за все хочу висловити співчуття батькам рідним Павла. Дуже тяжко, коли гинуть кращі сини і дочки нашої держави. Дуже тяжко, коли гине дійсно молоде життя. 23 роки, який ще тільки ставав на шлях, на свій життєвий шлях, шлях побудови, побудови сім'ї, відбудови країни. Я впевнений, що все таки Україна переможе в цій складній війні. Слава всім і вічна пам'ять, хто поклав своє життя за нашу незалежність. Вічна їм пам'ять. І подяка батькам за те, що виховали справжнього патріота своєї батьківщини. Слава їм і слава Україні! Героям слава! Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток прийшли в нашу громаду. Немає слів, щоб їх підібрати. Молода людина, квітка, якій ще жити, творити, виховувати дітей. Але сьогодні ми зуналися з сумної нагоди. Пересталося битися серце мужнього воїна, люблячого сина, прекрасного товариша, побратима. Але війна є війна. На війні не буває без жертв. Від імені міського голови Сергія Нанка, всієї Смілянської громади, висловлюю наші рідні співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Шановні присутні, рідні, тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми з вами тут зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну країну, рідну землю, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Павло боровся за вільну та незалежну Україну. Пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті. Савченко Павло – неоцінена втрата для всіх нас, так і для всієї України. Тому хочу особисто від себе та від
Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблих героїв. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Особливо молодих хлопців, які би могли дати нове потомство, дати нове життя і радувати тим, що вони у цьому новому суспільстві можуть творити добрі справи. Але що ми бачимо? З кожним разом нас стає менше і менше тих, які би могли би у своєму житті робити добру справу для українського народу. Війна приносить жах, війна приносить смерть, біль, печаль і скорботу в наших серцях. Особливо велика біль це є для родини, особливо велика біль це є для батьків, тому що вони оплакують своїх дітей. Які би словами ми сьогодні би не шукали, які би ми їх не приукрашали, нічого вони не дають для батьків, тому що ми не можемо підняти сина для матері. Для друзів ми не можемо підняти молодого юнака, якому розцвіт і сил. Ми дивимося, як прекрасні квіти, які цвітуть, і вони радують тим, що вони прекрасні. Так само і цей молодий юнак, він тільки розцвітав для того, щоб жити у своєму житті. Але бачимо, що війна прийшла і відібрала його життя. Ми сьогодні просимо у Бога, щоб Господь був милосердний, щоб Господь подав йому прощення, подав йому з легкістю увійти у вічне духовне життя, де вже нема ні болі, ні печальних зітхань, але є вічне і духовне життя. Тому просимо Бога, щоб Господь дав йому вічне і духовне життя у Царстві Божому.
Тому стараємося, дорогі, во Христі пам'ятати, що ми є українці, що час боротьби – це є час, коли ми згуртовуємося, коли ми стаємо разом і можемо йти до цієї перемоги. Ми вже чекаємо і думаємо, коли вона має настати, коли прийде мир до наших домівок, до наших думок і помислів, для того, щоб ми могли спокійно жити. Але для того, щоб ми могли спокійно жити, ми маємо вигнати те зло, яке прийшло, яке ми не просили, для того, щоб його більше не знаходилося тут, на нашій землі. Стараємося, дорогі во Христі, бути тими воїнами Христовими, які стараються жити духовно думками і творити, тукувати перемогу, щоб вона прийшла до всіх нас. Тому що без перемоги ми не зможемо знайти мир і спокій в наших домівках. Тому хай Господь приймає нашу молитву, приймає за нашого воїна Павла, дає йому Царство Боже, дає йому вічний спокій. А Господь всім нам дає нам перемоги, сили і кріпості. З нами Бог і Україна. Слава Україні!